Нині Євангеліє має дві теми, дуже важні. Одна з них – що чоловікові робити, коли схвачений у гріхові. Друга тема – чому так ся стає, що пророк у чужих людях приймається, а свої люди деколи пророка не приймають. По принципу класичної євангельської фрази ніякий пророк не приймався в отечестві своєму. Рідні, близькі, знайомі виділи Ісуса, чули Його наставлення. Діва Марія була ізбрана Богом, як та, котра має родити без імені мужа, Сина Божого, який, як Бог, сходить з неба, рождається як младенець і стає подобно нам як чоловік, но як Богочоловік, усьому нам подобний, по слову Євангелія, крім гріха. Гріха його тіло не мало, но він, взявши тіло здатне до гріха, злікував і зцілив його, вознісши нашим тілом гріхи на крест. Господь приходить в своє Отечество, у других містах проповідує, його приймають. По вірі тих людей він їх ісціляє, а прийшов у своє Отечество, не вірять. Мало того, євангеліст фіксує фрази. Кажуть люди, відки у нашого Ісуса такі сили, такий мудрий, такі ділася роблять із ним. Так він тектонов, столярів син. Відки у столяревого сина така сила, що в його руках робляться чудеса. І за ето неверствіє в нього, як в пророка, як в Месію, сказано в Євангелії, Господь не зробив там много чудес, окрім пару людей ісцілив від болезні. На цьому моменті, обрати внимання, часто ми, тут на землі, наслухавшись гнилих інформаційних радіо і телевізорів, в іному каналі казали, Христос не воскрес. Він умер в Індії, знайшли йому могилу. Сама по собі інформація настільки глупа, не наукова, не научна, ніч не явнів. Але слабеньких людей збиває з толку. І починають люди думати, а може Ісус не воскрес, а Він не був столярів син. І тоді Бог таким мудрецям людям, слабеньким по вірі, ніч не дає. І дає дуже мало. Чому так, коли на нашу молитву Господь не дає нам те, що ми просимо? Просимо без віри, просимо без достаточного основання, просимо з сумнінням, а може Бог і не чує, і не дасть. В такому случаю, каже пророк, найся не надіє такий чоловік щось отримати. Сумніваєшся, та ти похожий на стебло, котреся махає у різні сторони. Чому часть людей така сильна у вірі, щоб їм докази золоті доказували, що митрополит Онуфрій недобрий. А вони кажуть, ні, ми добре знаємо, опитом определились ми, що це наш главний первопастир, це наш предстоятель. Скільки людей би критикували або клеветали на архієрея, на священників, на церковних людей. Так церковні люди твердо стоять, отсікають клевету. А от слабенькі, їх проблема в тому, що вони слабенькі, наслухалися клевет, і були слабі, і ще більше заслаблені. І тоді вони кажуть, та видите, просила му Бога, Бог мені дав. Не дав, тому що ти не мала віри. Не дав, тому що ти вместо Слова Божого слухаєш гнилий голос цього світа. Отсічи такі голоси і послухай голоса Божого. Прийми Ісуса не як тектонового сина столяря, а прийми як Ісуса, Месію, Сина Божого. І тоді в твою житті многое поміняється, іноді принципіально. Сам же Ісус указує нам, що таке віра проста, золота і свята. Книжники і фарисеї все хотіли спровокувати Ісуса на якісь діяння, або потім судити. На тому принципі діють усі современні спецслужби. Коли хочуть чоловіка посадити, посилають до нього провокатора,
провокатор публічно коло чоловіка гойкать якусь фразу, тут підбігають агенти, хватають чоловіка та хватають і того невинного. Но його обвиняють, вони обоє є наки, ми їх виділи, що вони в'єдно. І чесного чоловіка, невиновного чоловіка судять, тому що вони провокують на то. І злочин уже колективний. І агента, і заказчика, звісно, і горе нещасної суддєві, котрий добре знає, що у 100 чоловік, котрих він посадив, 90 винуваті не були, а він їх посадив за гроші, бо так казали, так просили. В цьому мірі хаос для людей безбожних катастрофічний. Вони в тому темноті, як утренньому туману виходять, щось там напитають, щось їм дадуть, але вони не мають великої відповідальності перед Богом, совість свою заглушили различними гріхами і беззаконнями. А Господь підходить до нас простіше. Знову Ісуса хочуть спровокувати і милі жону, яка була взята в прелюбодіянні. Привели її, поклали коло Ісуса і сказали, що нам робити з цією жоною? От ми її мили на гріхові, на блуді. Мойсей каже, бити камінням, убити її насмерть. Що ти скажеш? Ісус пальчиком у піскові щось малює, пише. Що там писав? Не сказано. Книжники і фарисеї обступили, та кажи, бити це не бити. Якщо Ісус скаже не бити, значить Ісус потворствує блудові. Якщо скаже вбивати, ідіть сюди спецслужби, чоловік призивав убити жону. Люба відповідь була недобра Ісусові. А Ісус простіше сказав, хто із вас без гріха перший меч у неї каменя. І продовжує пальчиком писати. Но ті слова були сказані з таким авторитетом божественним, з такою великою духовною силою, що совість заіграла у всіх книжників фарисеїв, фактично колективних блудників. Бо книжники і фарисеї мало того, що хитрі двоєдушники, красти, обманювати, грабити, вони ще і блуді живуть. Тоді, коли один проповідник казав, ось багатий чоловік, коли заробив перший мільйон та поміняв квартиру, другий мільйон заробив, поміняв машину, заробив третій мільйон, поміняв жону, заробив четвертий мільйон, поміняв віру матері і пропав. Всі пропащі міри в цьому книжники і фарисеї хотіли Ісуса взяти, но тут голос Божий коснувся їх совісті, і вони поняли, що Бог видить їх серця. Хто з вас не блудник? Меч перший камінь. І потихеньку почали відходити блудники, книжники і фарисеї, і пани цього світа, і олігархи, і прочі лжеці. Почали відходити. Совість їх зризла. А коли одійшли, Господь підняв голову, видів нікого, така жона. Та що, де суть твої доносчики, що ти грішниця? Ні один тебе не ударив. А вона скаже, ні, Господь, не один. І я тебе не осуждаю. Ну йди, і більше не гріши. Не поддайся на цей світ на приманки, бо цей світ гнилий. В ньому повністю гниль. І та гниль приманює тебе. Якщо ти хочеш мати красиву сім'ю, создай її, подаруй любов і тоді жий у святості. Но щоб ти ходила через 5-го, 6-го, 10-го, немає ні сім'ї, ні дітей, нічого. Остановися, жоно, іди і більше не будь блудниця. Остановися в своїй сім'ї, роди дітей, порадуйся внукам, і ти будеш мати від Бога благословення. Навірно, такими словами і ми би сьогодні сказали многим молодим людям і многим молодим жонам, в принципі, деколи і людям у старшому віці. Будьте осторожні, бо той мір гнилий, лукавий, ужасний, що противний, настільки знає ласкаво примінити, приманути, обманути і уверти у гниль нормального чоловіка, що тільки сильні можуть устояти. Слабі падуть. Деколи, каже історія, і в святих отців написано, деколи такі соблазни має сатана утончені, що стовпи падали. Тому ігри сатаною малі,
краткий. Якщо ти подумав, що сразишся із великим боксером мірового масштабу, і ти не дістанеш, ти ошибаєшся. Один удар, і ти вже будеш на землі. Перед сатаною у нас є величественне оружие – крест Христов. Коли ми крестимося, молимося, сповідаємося, причащаємося, ми надійно захищені. Як би нас сатана, боксер чорний, не бив, він ся нариває на надійний панцир нашої духовної сили. От чому, якщо когось у світі взяли в гріхові, якщо тобі передали, що сусіду виділи в гріхові, це брата твого виділи в гріхові, це сестру твою імели в гріхові, не піднімай камінь, не мич у них камінь. Наоборот, а що ти хочеш і свою душу помочи, і людям тим, скажи молитвами: Господи, прости йому, бо колись і я був, але я була така, та не знала путі, но тепер я вже знаю путь до храму, тепер я вже в церкві, Господи, і йому, упавшому тот гріх, поможи встати. Не осуждаємо його, бо й ти, Господи, не осуждаєш, ти чоловік іде і піднімаєшся, каєшся і вертаєшся в число чистих ізбраних Божих. Господи, благослови наших людей, щоб ми ніколи не були скорі на осуждення. Обись ми мали завжди милость, милосердя. Перед тим, як осуждати когось, вспомни свої гріхи і беззаконня, за котрі тебе Господь милосердно простив, і ти вже упавши встав, і ти вже в числі дітей Божих. Так слідкуй, а ще стоїш, аби знову не упав, піднімаючи камінь на другого. В одній з церковних пісень звучать такі слова, що не осуждай, аби потім обличенням не впав би на тебе камінь з висоти. Тот камінь осуждення, котрий вер у брата ти. Іменно у життю нашому все вертається в нашу голову, якщо ми не маємо милосердя. Блуд в цьому світі – це результат розбалансованості серця і душі, всього остального. Він є признак слабості. Но це не значить, що якщо ти вже сильний, можеш слабого ще й друлити, а ще й каменем верти. Ні, кинь у нього благословенним словом, словом милосердя. Бо завжди поступаючи так, слідуючий раз ти будеш на його місці в таких же тяжких умовах соблазнах. І якщо ти не осудив, Бог дасть тобі силу оті соблазни приманки отсічи. І так поступаючи, і тут на землі ми будемо діти Божі, держащіся далеко від розпусти цього світа, готові ніколи не осуждати і ні в кого не метати камінь осуждення. Бо лиш так ми діти Божі, діти святі, в простій нашій, в самій красивій простій вірі во Христа Ісуса, усій доступній простоті Христовій євангельській, а в вічності разом з святими, з простими святими, зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.